также к вечернему прайму прямо сейчас присоединяется Андрей Лозовой, радикальная партия. Олег Ляшко, Андрей, добрый вечер. Вот бачите, не даете задать питання одному из лидеров коалиции, Максиму Юрьевичу. Да, вот уже не получится. Андрей, несознательно, но уже не получится, уже должны были отпустить Максима Юрьевича. Вот, но, тем не менее, вопрос на повестке... Хотя я, відверто кажучи, згоден с тем, что я чув, когда уже пришел в студию, особливо щодо подвійного громадянства. И на Буковині, и на Закарпатті є колосальна проблема. Є величезна кількість людей, яким роздані на Угорщині, в Закарпатті угорські паспорта, на Буковині роздані румунські. Вони це готують, ні для кого не секрет, що набирають оберти, в тому числі за московські гроші, набирають оберти в цих країнах, фінансовані з Москви псевдоправі партії, які насправді не праві, вони паразитують на консервативних цінностях правого політичного поля. Насправді це така московська, це представники московської глобалізації. Це партія Йобік в Угорщині, це Романія Мареа, Кароля Вадіма Тюдора в Румунії. І ці політичні сили, маючи московські ресурси, фактично займаються в тому числі антиукраїнською діяльністю. І в даному випадку, на жаль, Москва виступає їхнім союзником. Тому що давайте говорити відверто, не лише Москва має територіальні претензії до України. Я думаю, що має бути дуже жорстка реакція вітчизняної дипломатії на цю відверту шизофренію угорського посла. Ну, це просто вже наглість, яка на голову не налазить. А вот дуже жорсткий, вот, Андрей, смотрите, вот есть по факту, есть сейчас, вот вы вызвали посла, и будет какой-то разговор. Это уже жорстко или еще недостаточно жорстко? Знаючи, наскільки м'який Клімкін тоді, коли дипломатія має бути жорсткою, я боюсь, що ця реакція їй недостатньо. Далі. В цілому, щодо подвійного громадянства, колега Бубак говорив абсолютно правильні речі щодо наших заробітчан. Я знаю, скільки під час Майдану, скільки під час війни, і зараз в тому числі українська діаспора допомагає нашим героям на фронті. Є такі героїчні жінки, як, наприклад, Алла Мулявка з Черкащини, яка багато років живе в Італії, впадає, яка мільйони доларів зібрала допомоги на фронт за ці роки і передала її особисто літає постійно в Україну, їде на фронт допомагати нашим бійцям. От на таких жінках, як Алла Мулявка, і тримається ця українська нескореність в значній мірі. Дуже багато людей, які не забули там, що вони українці, які туди поїхали не від хорошого життя, тому що в нас безробіття, давайте говорити чесно, чого люди туди поїхали. В нас низька зарплата переважно, в нас жалюгідна пенсія, і саме тому радикальна партія вимагає невідкладно підняти мінімальну пенсію. Якщо уряд Гройсмана не виконає цю вимогу, ми будемо ініціювати його відставку. І до 14-го числа ви такого зробили? І дивіться, зараз в... Якщо забирати тотально паспорти у всіх, ми можемо дати, з одної сторони, козир румунським і угорським по факту загарбникам, які претендують на наші території, поки що не опустились до таких дій, як Москва, але менше з тим, кожен, хто хоче забрати нашу землю, це ворог України. І водночас зробимо дуже велику біль нашим, я не люблю слово заробітчани, хоча вони самі себе так називають, нашим трудовим мігрантам, нашій діаспорі, яка не забуває про те, що вони українці. Водночас у чиновників всіх рівнів, у депутатів рад всіх рівнів, у суддів, у прокурорів, у працівників силових структур, кого є інший паспорт, треба позбавляти українського громадянства. Тому що це сюр, це нонсенс. І насправді Григорій Михайлович Немиря брехун, гражданин совравший. Я уважно слухав його коментар. Немиря відверто бреше і заплутався навіть, от така чиста булгаковщина. Тому що він каже, це, мовляв, не його комітет, а комітет, правовий комітет, де я, до речі, працюю секретарем, а може не той закон, пан Немиря сам потім заговорився і пролунало, що це інший закон. Тепер, щоб наші шановні глядачі каналу 112 розібралися для себе. Позбавляти чиновників і силовиків, які мають інший паспорт, Росії, Америки, Канади, Британії, Угорщини, Румунії, Польщі, неважливо, які мають громадянство, крім українського, позбавляти цих чиновників українського громадянства, відповідно звільняти їх з посад, забирати мандат депутата Верховної Ради, забирати мандат у місцевих радах. Це була ініціатива радикальної партії. Олег Ляшко,
разом з Віктором Вовком, зі мною, з іншими колегами ініціював відповідний законопроект і зареєстрував його. Да. І вирішив апарат Ради, що його має розглянути правовий комітет. Угу. Але президент вніс як невідкладний свій законопроект. Да. Для радикальної партії, опозиційної проукраїнської сили, але сили, яка думає про державу, ніколи політичні амбіції, ніколи політичний капітал, ніколи рейтинг не буде вище державного інтересу. Державний інтерес в тому... Дозвольте, я завершу, будь ласка. Я ж слухав в півгодини вашої студії, що шановний Максим Юрійович говорить разом з вами і всі включені. Да, пожалуйста. Державний інтерес – це невідкладно так чи інакше позбавити українського громадянства чиновників і депутатів, які мають інший паспорт. Водночас, якщо це розглядати президентський, то на рівні правок передбачити, щоб не постраждали наші заробітчани і щоб ми не підливали масла в вогонь по ситуації непростій, насправді, яка є у нас на Закарпатті і на Буковині. Андрій, хорошо, далі, Андрій, значить, продовжив. Андрій, конкретно цей Аркадій закон, Алексеевич, дозвольте, мав розглядати студії, комітет не мирі. І знаєте, чому він це робить? Тому що Тимошенко покриває Онищенка. Онищенка, в якого там ледь не 5 паспортів, який фінансував і визнав це. Фінансував партію «Батьківщина» Тимошенко завдяки корупційним схемам. Протягував Шевченка, свого юриста, міністром екології по квоті «Батьківщини» нібито. Хоча він ніякого відношення до «Батьківщини» Шевченка Андрій, немає, тут просто комерція. Об'ясніть мені, будете мати закон обратную силу? Вот скажите, обратную силу он иметь будет? То есть, грубо говоря, закон завтра принимается, да, голосуется сразу за основу в цілому. І що, вот ті чиновники, які находятся на своїх местах? Немиря маніпулює фактами щодо 14 днів на альтернативні. Закон внесений як невідкладний. Угу. Згадували, да? Тобто, при всій повазі абсолютно щирій до Аркадія Олексійовича, не погоджуюсь. Чому? По-перше, якщо це резидент іншої держави, який перебуває на території України, нічого не заважає нашим правопохоронним, як ви кажете, органам, аби працювали нормально, нічого не заважає їм цю людину затримати, і далі вже дивитися, яка в нас процедура по екстрадиції і все інше. Тим паче, у нас є гарні прецеденти, коли затриманих тут громадян Російської Федерації міняли на українських полонених у Московії та окупованих територіях. Щодо Європейських судів з прав людини, тут колега Карнацький підняв дуже цікаву тему. Я через мене самого це зацікавило, я спілкувався з кількома людьми, яких там серйозний юридичний стаж по міжнародних судах. В принципі, при всій повазі, Аркадій Олексійович, ви не праві. Конституції цей закон не суперечить. Конституція якраз чітко зафіксовано те, що Україна держава, де одне громадянство. У нас всі проблеми в тому, що не передбачено покарання, крім, до речі, суддів. По всіх категоріях населення, крім суддів, не передбачене покарання, відповідно, звільнення з посади чиновників і депутатів, які, дозвольте я завершу, які говорять іменно о том, що в тому числі, да, правда, не прописана відповідальність за двойне громадянство в українській конституції. От якраз цей закон потрібен, щоб визнати. Прописано, що ніхто ніколи ні при яких обстоятельствах не має права лишати громадянина України цього громадянства. А тут ні, тут ми бачимо юридичний колапс, який якраз цим законом буде врегульований. Тому що ніхто не вправі позбавляти українського громадянства громадянина України. Але громадянином України, згідно Конституції, може бути лише особа, яка не має іншого громадянства. Факт. Тут просто ми бачимо трошки замкнуте коло, яке, по суті, врегульовується цим законом. Пане Андрій, дозвольте мені сказати... Ніяких шансів у осіб, які будуть чиновників і депутатів, які мають подвійне громадянство, через це будуть позбавлені українського звільнення з посад, ніяких шансів перемогти в позов у ЄСПЛ у них, в принципі, немає. Тому що відсутність цей закон не суперечить Конституції, він, навпаки, її укріплює. Як цікаво, Андрій, виходить, ми тепер не дороги змеряємо в мільйонах кілометрах, а ями. Ну, це ганьбище, звичайно, але це очевидна річ. Я думаю, що і Аркадій Олексійович, як мажоритарник, підтвердить, що в Миколаївській області катастрофічна ситуація з дороги, колись їхав Семрак. На моїй Рівненщині це щось страшне. На Івано-Франківщині ми були з колегою Мосійчуком. Рідне село Степана Бандери, Старий Угринів, це Кадуський район. Від Франківська до Старого Гринева їхати буквально півгодини. То там на машині з повним приводом їдеш, це можна здуріти. Дорога Одеса-Вілково, як колись їхав, прокинувся від того, що вдарив, заснув машині, прокинувся від того, що вдарився головою об стелю, тому що так підкинуло. Ну, і так скрізь, система, так. Це скрізь це страшно. І, може, це і добре, що і міністр, і голова профільної
структури там Укравтодору, що вони про це відкрито говорять і шукають шлях порозуміння. Я все-таки великі надії покладаю на дорожній фонд, прийняти нами закон, тому що зараз треба врегульовувати, і в принципі це один з пріоритетів держави, має бути будівництво нових доріг. Тому що прем'єр-міністр говорить, що в цьому році безпрецедентно багато денег буде виділено на нові дороги, 30 так мільярдів гривень. Але при цьому також відмічають, що є вероятність, є опасення, що виділимо 30 мільярдів, виділимо в 3 рази більше, але просто стануть воровати в 3 рази більше, а не ремонтувати. Ні, дивіться, так як крадуть на дорогах, крадуть по-страшному, там саме елементар, і через це страждають в результаті люди. Саме елементарна схема по дорозі, наприклад, коли виділені в бюджеті кошти там на 15 кілометрів дорогу, вона реально будується, ну, ширина дороги, там, наприклад, від ширини відрізають сантиметр, нібито нічого, і від собі, що цей сантиметр ширини на 15 кілометрів, потім ще сантиметр в жадності, ще і ще, через це нас багато, дуже багато по країні. Велосипедні дорожки появляються. Непоганих доріг, які завузенькі, через це великий трафік, великий колапс. Має бути чітко, і це якраз, я не розумію, чого Гройсман не каже, що це його, відповідальність, відповідальність уряду, відповідальність влади, відповідальність Укравтодору, профільного міністерства. Андрій, да, давайте Аркадій Олексійович, услышим. Да, те, що виділяють більше коштів, це правильно, але це, але має бути суворий контроль, щоб менше крали. Окей. Да, Андрій, слышим вас. Да. Вибачте, ну, тут все очевидно, ми переливаємо з пустого з порожнє. Я все-таки не погоджуюсь, вважаю, що в цілому згоден по тих участках траси, сам інколи їжджу. Все-таки нам треба відпрацювати той механізм, коли в українця на Україні буде робота, а не у турка. Для цього нам потрібні адекватні нормальні чиновники. Ми тут згадували Георгія Миколаївича Кірпу, це царство небесне. Чомусь при ньому будувались і нормальні дороги. Я хотів Аркадія Олексійовича спитати. Ми якраз заговорили до Конституції, я думаю, що йому це близько і рідне, тому що він людина, який болить село, я це знаю дуже добре. От дивіться, є 41 стаття Конституції, радикальна партія пропонує її доповнити такою фразою про те, що основою аграрного устрою є фермерське господарство. Це на зразок того, що зробила Польща, за 200 тисяч малих фермерів, а не з десяток латифундістів. Це те, що приблизно така норма є в Конституції Італії, і вже від неї зафіксувати чітко право українця, право українського фермера на свою землю. І вже далі відштовхуючись від цього формувати відповідне аграрне законодавство, тому що це очевидно для будь-якої думаючої людини. Дозвольте одразу відповісти. Я завершу це. Майбутнє України за селом, майбутнє за аграрним сектором. Таку землю, як нам дав Господь, нема ні в кого. От уже 152 колег з різних фракцій і груп і позафракційні підписали. Перший Олега Ляшка підписи, далі наша команда Віктор Галасюк, Віктор Вовк, я. Давайте не весь список читати, Андрій, а що це за список, що за документ? От треба, вже 152 депутати Верховної Ради підписалися за розгляд відповідних змін до Конституції на захист українського фермерства. Аркадій Олексійович поки що не підписався, але я чесно кажу, я до нього не встиг ще підійти. Я от закликаю і вас теж це підтримати, поставити підпис, готовий після ефіру. Буде у вас можливість, Андрій, в Європі, виходить, глибоко розчаровані, ну ж не очікували, да, уже і в відношенні Євровидіння це словосочетання услышать? Я хотів спитати от того, я не хочу сказати, що я про нього думаю, який оце говорить зараз. А не зараз. Надо, а вот і не нужно, да. Тобто, а їх не розчаровує те, що в Україні, де який відбудеться цього року Євробачення, 2 мільйони переселенців, яких тут виганяють із тимчасового житла, як санаторій джерельце Пущі Водиці, те, що сьогодні колега Лінько виступав. Їх не глибоко розчаровує те, що Андрій, в найбільшій країні Європи війна, я не перебував, дозвольте. Вони організатори Євровидіння, їх касається конкурс міжнародних пісень. Вони мають, пісень. Це цинічна і дуже підла заява, вони мають враховувати, що в цій країні війна, що в цій країні знищена інфраструктура, що в цій країні є окуповані Андрій, території, що в цій країні є удар по економіці, що в цій країні 2 мільйони переселенців. Давайте ми все понімаємо, ми перенесемо в другу страну. Що робить Москва? Паразитує на самому святому. Бере дівчину, якої є особливі потреби, і прикриваючись правами людини, от злобна хунта карателі сволочі не пустили інвалідку на конкурс. Ставить цю дівчину поперед себе. Знаєте, що це мені нагадує? Коли сєпари, прости,
прости господи, ЛНР, ДНР блокували українські військові частини, то вони поперед себе пхали дітей, жінок, людей з особливими потребами. Москва робить так само і має отримати по руках. Я вважаю, що вже зрозуміло, хто переможе на СБУ. На конкурсі Євробачення, в принципі, вже перемогло СБУ. Своєю твердою позицією на захист. Ви будете вручати статуетку Служби безпеки України, Андрій. Я не маю таких повноважень. Ну, тому що ви говорите, що побіділа. Немає іронії. СБУ своєю жорсткою позицію безкомпромісною, там, де компроміс зі сторони СБУ був би зрадою українців, зрадою українських воїнів, зрадою родин загиблих, зрадою переселенців, СБУ в даному випадку поступило абсолютно правильно. А давайте представимо, а європейці хай шанують нашу ситуацію і нашу країну. Як цю ситуацію буде презентувати Андрій в Російській Федерації своєму зрителю внутрішньому? Давайте посмотримо. А яка різниця? Тому, що ми в країні не робили, все одно Андрій, в Росії нас покажуть там погано. Не тільки там вони віщають, к сожалению, ці російські медіа. Так вони все одно нас покажуть погано. От посмотрите, пожалуйста, на Юлію певицу, забыл фамилию, Самойлова, Юлия Смолова. Вот, пожалуйста, этот человек несет угрозу для украинской территориальной целостности и суверенитета. Как будут реагировать телевизионные зрители? Она порушила законодательство. Да. Московское телебачення все одно нас покаже погано. Я там такий бред інколи дивлюся, що це не налазить на... Ну, я люблю, Коновалець теж любив комуністичні газети вранці читати. Угу. Вони все одно нас покажуть погано. І нам треба не думати, що покаже там Росія-1, телеканал «Звізда» і проча все це навалиш. Нам треба думати про своє, про свою українську пропаганду, що повернути. Тут Аркадій Олексій згадав, справді, я був разом з Олегом Ляшком, Османом Карімовим та іншими побратимами на лінії розмежування на нашій Херсонщині Чонгар-Чаплинка, підтримували бійців. І як і всі громадяни, які цікавляться, знаю, скільки українців їздить щороку, у лавках українців все-таки їздить щороку в Крим просто відпочити. Я думаю, що цих Более людей... Того, та що ви перебиваєте на кожному слові? Я завершую. Андрій, послухайте, во-первых, ви вже говорили, ваша репліка вже місце побудеться. Цих людей, що до них рано чи пізно мають застосуються санкції їхньої совісті. Тому що я нікому не бажаю зла. Ну, якщо у родині когось з тих, хто їздить в Крим на четвертий рік війни відпочивати, хтось загине через цей конфлікт, може вони задумають, не дай Бог, звичайно. Може вони задумаються хоч тоді. Коли бачиш цей поток людей, які могли поїхати на Миколаївщину, купа прекрасних місць, наприклад, Кобліво, на Херсонщину, які дуже бюджетні при цьому порівняно, в Одесу, чудові місця в Карпатах, на моїй Рівненщині в Червону Калину, на Львівщину, на Франківщину, в Україні купа красивих місць. Тим паче по собі вартість поїхати в Крим на море, поїхати навіть за кордон часто, якщо якийсь там економний бюджет, це будуть менші кошти, а люди їдуть в Крим, приносять гроші окупантам, по суті легалізують те, що наш український Крим у нас відібрали. Ганьба цим людям, і рано чи пізно санкції совісті будуть до них застосовані. Щодо безвізового режиму, тут я згоден з Аркадієм Олексійовичем, хочу Андрій, нагадати. Можна я просто ще в грудні 2000, щоб ми розуміли, вистраювали графік. 15-20 минут зараз пройдеться. Ще в грудні, дозвольте, дуже важливий момент, щоб наші глядачі Очень розуміли. Дуже коротко, пожалуйста. Ще в грудні 2014 року ми з колегою Дмитром Ліньком зареєстрували першу постанову про розрив дипломатичних стосунків з Росією. Ця постанова, навіть і всі подальші, що були пізніше і минулого літа, всі постанови блокуються на рівні комітету, де більшість має чинна влада, більшість має ця коаліція. Другим вопросом. Це відповідальність влади. Національний банк виконує рішення СНБУ. З завтрашнього дня НБУ вводить санкції в відношенні дочок російських госбанків. Ими передбачається запрет на будь-які фінансові операції цих банків в пользу связанных с ними лиц, в частности материнских структур. Срок действия санкций 1 год. Под них подпадут 5 дочерних банков. Это Сбербанк, Проминвестбанк, ВСБанк, ВТБ-банк и БМ-банк. Вот такое заявление. Сейчас есть решение Совета нацбезопасности и обороны, а также есть заявление от руководства этих банков, украинских, с российским капиталом, что они сейчас выходят с рынка и собирают продавать свои активы. В 2015 році намагалися ми в Раді протягнути законопроект, Олег Ляшко там перший автор, про заборону діяльності російського бізнесу і націоналізацію майна резидентів держави-агресора. Що ми бачимо?
Вони повіджимали ще до цих подій з блокадою, повіджимали на мільярди доларів українських бізнесменів майна на Донбасі і в Криму. Багатьох людей, в мене в кількох знайомих була нерухомість в Криму, нагло все позабирали. Багатьох людей квартири в Донецьку позабирали. Я зараз буду перебивати, скажете, хтось перебиває. Просто важливо розуміти, немає відповідної реакції. Андрій, що наші банки позиції... українські, просто часть капіталу українські? Часть капіталу ще раз, дивіться. Це не підприємство агресора, розумієте? А тут ми ще раз вертаємося до того, що говорили про, так би мовити, санкції совісті. Я хотів би звернутися до тих українських громадян, які там гроші тримають в Сбербанку, в Альфа-банку Фрідмана, який фінансує війну на Донбасі, в інших російських банках і там і в їх дочірніх структурах тут. А чи не соромно вам перед матерями тих, хто які не дочекалися свого сина з фронту, перед дітьми тих, хто без батьків тепер росте, кого Москва вбила? Перед тими людьми, які свій рідний дім втратили і зараз мусять бути переселенцями в своїй же країні. Перед тими людьми, які там мали свої невеличкі підприємства, створювали якусь кількість робочих місць, а сьогодні їх не мають. Перед тими волонтерами, які збирають по всьому світу пониці, щоб у наших бійців на фронті, щоб вони були забезпечені. Чи не соромно вам, будь ласка, візьміть і заберіть свої гроші з російського банка, понесіть їх в Ощадбанк, Понесіть їх в український банк краще, розвивайте українську економіку, а не допомагайте нашому ворогу. Яка б не була... Люди, допустим, свої деньги вложили в банк, допустим, в 2012 году. І зараз ці вклади, що забрати гроші? Ну, про що ви взагалі говорите? За три роки можна Андрій, було я забрати. Говорю о фонді гарантування вкладів, який в случае чего, якщо зараз Російська Федерація дуже обрадується материнські банки, скаже, хорошо, уходим, всі погашення, всі кредити, ваша лична головна боль. Дивіться. Или такого не може бути? Ви мене поправляєте? Більшість вкладів, вони вписуються всі 200 тисяч гривень на початку війни, і можна було одразу забрати гроші в Сбербанку. Зараз через так фонд гарантування вкладів? Тобто ви вважаєте, що зараз фонду гарантування вкладів потрібна вот эта історія? Ні, дивіться, вона фонду гарантування вкладів не нужна, це на нього додаткове навантаження, тому що так чи інакше почують мене зараз наші глядачі чи ні, все одно багато людей абсолютно певен зроблять зараз все, щоб свої гроші з російських банків витягти, просто зі страху, що ці гроші так чи інакше пропадуть. І саме тому, наприклад, Сбербанк на минулому тижні обмежив операції з валютні в своїх відділеннях. 10% банківської системи України зараз составляють вот это именно банки, о которых идет речь, с частью российского капитала. Дивіться. Економісти, експерти здесь отмечают тот факт и акцентируют на нем очень серьезно внимание, что последствия для каждого украинца будут максимально ощутимыми, если вот сейчас посредством этих санкций их ликвидируют. Так це питання до кожного з нас. Мене кожен за три роки, багато хто, справді є ситуації, коли люди не можуть зняти гроші. У мене, наприклад, моя бабуся не може, крім того, що віддав фонд гарантування вкладів, забрати гроші з фінанси і кредит, які збирала все життя. Там невелика сума, 12 тисяч доларів, і ще винні, то що це те, що вона збирала все життя, і вона не може собі вернути. То ми про цих людей, мабуть, маємо думати більше, ніж про тих, кого гроші в російських банках. Андрій, от що ви розуміли, я ні в коєму випадку не говорю там, з точки зрення тих історія. Людей або інших. Мені просто цікаво з точки зрення государственної економіки. Що ми розуміємо, що якщо економіка валиться, то плохо буде всім. Мені і вам, і всьому має бути государственна, має бути державна. Має бути державницька. На ця система має працювати на захист українських банків, перш за все державних, а не на захист окупаційних російських банків. Дякую.